Зараз ми знаходимося у селі Гранітне, що на Монастирищині. У цьому районі області майже відсутній цифровий сигнал, погано ловить аналоговий. Майже на усіх будинках в селі бачимо супутникові антени. Уже років 5 стоїть тарілка і ніяких проблем з телебаченням немає. І що то було, вітерець трохи, що-небудь, і взагалі нічого нема. Мигало, все, тепер проблем немає. Є тарілка, є антена. Бабка на антені, ми на тарілці, більш сучасно. По якості на тарілці набагато краще, звичайно. Ну, на антені залежить від погоди, від там ще деякісь пом'яхи є. Тут я не спеціаліст на цю тему, але не знаю. Ну, а тарілка все краще показує багато. Ми маємо тарелі, то що нам? Ми з цього ще не боїмо, ми в тарелі поключали. Все ліпше показує, бо це є багато каналів, є ще що дивити. А там лише два. Сільський голова села Гранітне Степан Оленчук розповів, що у селі є близько 10 сімей, які наразі користуються лише аналоговим сигналом. Допомогти людям із купівлею тюнера чи супутникової антени у сільській раді не можуть. На сільському бюджеті на цю справу немає взагалі нічого, ні копійки. Ми зарплату отримали тільки ще за лютий місяць, так що у нас аналогів немає ніяких. А далі як буде, що я можу сказати? Як буде, будуть люди рятуватися, я так зрозумів, як зможуть. А наша сільська рада безпомочна. За словами начальника відділу інфраструктури Тернопільської облдержадміністрації Володимира Шашкіна, ставити додаткові вишки в області не планують. Тернопільська обласна державна адміністрація надіслала звернення до прем'єр-міністра України з проханням допомогти забезпечити тюнерами малозабезпечені верстви населення. Поки відповіді немає. З 2013 року, де була програма і бюджет країни затвердив цю програму, і була стаття відшкодування тюнерів аналогового телебачення цифрового, що є якість краща. І в бюджеті тільки один рік був закладений, вже в 14, 15, 16, 17 роки, знову ж таки, бюджет України не було закладено відшкодування на цю статтю соціальних верств населення. Представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Тернопільській області Михайло Зубок розповів, що цифрове мовлення – не єдина можливість доступу до телебачення. Треба або придбати тюнер Т2, який перетворить цифровий сигнал аналоговий. Це при умові, що там, де людина проживає, є зараз сигнал аналогового телебачення. Або купити супутникову тарілку, якщо цієї ще немає. Або хто проживає в місті, може підключитися до кабельного телебачення, або до інтернет-телебачення. Ось такі умови. Марта Журваль, Андрій Прокопів. Новини.